На Закарпатті діють 13 бюро правової допомоги. За роки діяльності спеціалісти бюро зареєстрували більше 15 тисяч звернень громадян, серед яких і внутрішньопереміщені особи, ветерани війни та учасники АТО. Тільки Мукачівський міський центр прийняв більше 3 тисяч громадян, 96 з яких отримали вторинну правову допомогу. Якщо б не ці бюро, вони б прийшли органи місцевої влади, вони б прийшли в органи місцевого самоврядування, вони б ці свої питання вирішували в адміністраціях, в сільських радах, в інших установах. Але вони прийшли до нас. Тобто, я так думаю, що громадяни десь відчули, що появилася якась нова структура, яка, можливо, десь дасть нові знання, нові можливості. Житлові питання та спадщина, сімейні і трудові відносини – це саме ті питання, з якими закарпатці найчастіше звертаються по допомогу, в тому числі, коли мова йде про захист інтересів неповнолітніх. До нас звернулася законний представник трьох неповнолітніх дітей, і внаслідок професійних дій працівника бюро було підготовлено позовну заяву, подано до суду, та збільшено розмір аліментів, які стягуються на утримання неповнолітніх. Також були факти, зокрема в Тячівському бюро, щодо матері неповнолітнього, яка неналежним чином виконувала свої обов'язки, то дану особу було позбавлено батьків. Керівник бюро правової допомоги Василь Попаденець запевняє, числа справ, які розглядаються в судах, спеціалісти бюро виграли близько 80%. У 1034 випадки громадяни звернулися за вторинною правовою допомогою, яка їм була надана. Представництво інтересів майже 200 громадян у суді або перед іншими органами здійснювали штатні юристи наших бюро, а також понад 800 клієнтів здійснювали адвокати. У напрямку надання безоплатної правової допомоги бюро співпрацює з управлінням юстиції, котрі проводять спільні прийоми громадян. Ми ставимо перед собою завдання щодо належного і якісного надання допомоги населенню. Нашим завданням є надання безоплатної правової допомоги, а також завдання і полягає в тому, щоб ми якомога більше коло осіб залучили до цього питання. Також на Закарпатті працює 66 дистанційних пунктів, де кожен може отримати консультацію та роз'яснення правових питань.